Але ми тут знаходимося для того, щоб від імені американського народу висловити вам підтримку. Free world is with you. America is with you. I am with you. Але вони зрозуміли, що ми не раби, і що за їхні злочини прийшла їх до кара. І зараз тут ми перемогли. Сьогодні окупанти! Слава наші! Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. В мае 2014 года было дикостью предположить, что украинская авиация будет бомбить города. Залп сделал, изверг. Антитеррористическая операция не может и не будет тривати 2-3 месяца. Говорят, что здесь одни террористы. Какие террористы?